Нехай жалюзі комусь можуть здаватися зручнішими, але затишку квартирі може додати лише штори. Сьогодні ми покажемо, як зробити декоративного метелика, щоб їх прикрасити. Для цього вам знадобляється зображення жука в якості зразка для тулуба метелика, маса для моделювання, спиця для в'язання, ножиці, круглогубці для біжутерії, клей, пасатижі, лак для нігтів кольору металік, лак для нігтів темно-зеленого кольору, маленька прищіпка для білизни, тонкий дріт, 4 пера павича. Спочатку сформуємо тулуб метелика. Для цього ми використовуємо масу для моделювання. Я відірвала шматочок маси за розміром, що середній між фундуком і волоським горіхом. В залежності від вашого бажання, ви можете змінити розмір. Перед тим, як почати формувати тулуб метелика, масу треба трохи розім'яти. Далі я сформувала основну форму тулуба. Тепер я буду орієнтуватись по зображенню, щоб викарбувати смужки. Це я роблю спицею для в'язання. Починаю посередині. Тепер потрібно трохи укоротити пера павича. Просто зрізаю. І так усі 4. Далі ми засовуємо пера в тулуб. Я виклала їх на столі так, якого вигляду хочу, щоб був мій метелик. Тепер, як маса для моделювання ще м'яка, пера дуже легко входять. Хто бажає, можна ще трошки підрівняти пера так, щоб вони більше нагадували форму крил метелика. Нашому метелику не вистачає ще вусиків. Їх ми робимо з дроту. Відщипуємо від дроту 2 відрізки довжиною приблизно 5 см. Один кінець кожного відрізка закручуємо за допомогою круглогубців для біжутерії. І засовуємо вусики в тулуб. Переходимо до наступного етапу і фарбуємо тулуб метелика лаком для нігтів. Спочатку покриваємо його лаком кольору металік. Коли лак кольору металік висохне, наносимо акценти темно-зеленим лаком. Краще за все прямо у викарбовані смужки. Коли все висохне, приклеїмо з нижнього боку маленьку прищіпку для білизни. І все готово. Творчого вам настрою!